Доброго вечора шанувальникам телеканалу «Поділля Центр». Субота 20:50, неділя 16 година. В цей час завжди ви дивитесь ток-шоу «Сцена». Питає мене перед початком нашої програми мій давній товариш Юрій Смаль, чого ти такий сумний? Ну, я якось відзартувався, але є причина. Мені здається, та тема, про яку ми будемо сьогодні говорити, нікого не цікавить. Крім тих, хто сьогодні в студії, тих, хто має відношення до політики. На жаль, сказав Юрій, абсолютно правда, на жаль. Ми сьогодні будемо говорити про майбутні, дуже непрості вибори до місцевих органів влади. За відкритими чи за закритими списками. Що це таке? Я думаю, тоді фахівці, які зможуть нам розказати. Але, товариство, я дуже прошу, щоб ми конкретизували цю нашу сьогоднішню тему і не були схожі на персонажів відомого анекдота. Сьома, смажте рибу. Риби нема. Сьома, смажте, риба буде. Мені здається, що цікавіше не обговорювати закони, які ніхто не знає, їх неможливо всі чотири тут обговорити, а зрозуміти на місцях, тут є представники багатьох політичних партій, яка система виборча потрібна на цих місцевих майбутніх виборах. Володь, будь ласка, представляй наших експертів. Вітаю всіх в ефірі ток-шоу «Сцена». Отже, сьогодні ми говоримо про вибори майбутні, про виборче законодавство, про те, яке, можливо, найближчим часом змінять. І чи врятують нас відкриті виборчі списки, про які зараз так багато говорять, від тієї ситуації, яку ми бачимо вже багато років, коли до рад будь-яких рівнів потрапляють абсолютно далекі люди. Від того, вони не займаються тим, чим мають займатися. Власне, в цьому нам допомагатимуть говорити. Юрій Ануфрів – це голова Хмельницького обласного осередку Комітету виборців України. Олег Черненко – координатор руху «Чесно» в Хмельницькій області, представник громадської організації «Центр політичних студій та аналітиків Хмельницької області», Андрій Попик – регіональний координатор опори в Хмельницькій області та експерт з виборчого процесу Віталій Швед. У нас тут у залі присутні представники багатьох політичних партій, але, на жаль, прийшли не всі. Мабуть, ми про них почуємо чи дізнаємося вже під час самого виборчого процесу, хоча вже відчувається, що вибори ось-ось де вже стартанули, я би так сказав. Ну, не прийшли всі, це їхнє право. Також у нас є громадські активісти, які також зацікавлені в тому, щоб вибори в нас були якісними, перш за все, тобто результати виборів. А в цьому має допомогти, мабуть, нове законодавство, бо старе має забагато прогалин. Поки що в нас нового немає. Але є декілька законопроєктів, які мають на меті внести зміни до виборів місцевих рад. І от я бачу, Юрій Ануфрів вже перебирає якісь папірчики, мабуть, дуже сильно підготувався. Якщо стисло, серед тих чотирьох законопроєктів, який кращий, на вашу думку, і взагалі, що таке все ж таки відкриті списки, бо іноді, ну, не те, що люди цього не розуміють, навіть ті, які в політиці займається професійну політику, не до кінця розуміють, що це. Значить, від того, що ми будемо казати відкриті списки, один раз, 5 чи 10, вони відкриті не будуть. А я прямо зачитаю, що таке відкриті списки. Це списки, в яких виборець може надати перевагу якомусь кандидату із списку, а отже суттєво вплинути на шанси цього кандидата бути обраним. Тобто, якщо партія розміщає своїх кандидатів у списку, значить виборець може проголосувати не тільки за партію, а й може виділити з цього списку якогось кандидата. І чим більше цей кандидат набере голосів, то партія буде змушена пересувати його в список, тим ближче до початку списку, чим більше голосів він набере. Тобто це убезпечить від того, що місця в списку не будуть продаватися? Це не тільки убезпечить те, що вони будуть продаватися, це забезпечить від волі керівника партії.
Тому що керівник партії може кандидата помістити в залежності від того, від багатьох причин, не будемо тут їх шукати, але від багатьох причин може розмістити кандидата на початку списку, може розмістити в кінці. Але виборець, на його значить, на його думку, може того, що в кінці, захотіти поставити першого. Оце є відкриті списки. Пане Юрію, питання одразу. Скажіть, будь ласка, це наскільки треба задовбати політично 73-річного діда в селі, щоб він, прийшовши, почав аналізувати списки? Це так красиво звучить. Ну, люди, давайте ж реально дивитися на речі. Це все фантазія. Я розумію, що ми зараз живемо в такому середовищі політично-фантазійному. Коли люди нічого не читають, нічим не цікавляться, навіть своєю долею не цікавляться, можливо, трішечки там якимись пенсійними змінами. Скажіть, будь ласка, яка мотивація у цих затурканих, обездолених, обкрадених пенсіонерів сільських аналізувати список і робити висновок? Будь ласка, дайте пояснення, можливо, я помиляюсь. А це не його зобов'язання. Це він може це зробити. І чому ми маємо орієнтуватися обов'язково на затурканих, які нічим не цікавляться, яких нічого не цікавить? А може ми маємо орієнтуватися на тих, яким 20 років, які всім цікавляться, які ходять з гаджетами, які ходять з планшетами. І отут він, значить, подивився і зразу зробив висновок. Чому на них орієнтуватися? Я думаю, що треба орієнтуватися не тих, кому хто пенсіонер, а на тих, хто майбутнє. Хто реально пенсіонерів вутіль, це правильно, це логіка сьогоднішньої влади. Так, Андрій. В законопроєкті 2831-2 передбачено таке, що вибори за пропорційними списками будуть лише для обласної ради і обласних центрів і міст, в яких кількість виборців більше 90 тисяч. В Хмельницькій області такі міст, такими ознаками має лише місто Хмельницький. Тобто в сільській місцевості лише в обласну раду будуть за пропорційними списками. Щодо того, чи буде дідусь вивчати кандидата чи ні, він має право проголосувати просто за партію, так? Не рахуючи чи за кого. Але якщо він в партії хоче віддати, це вже опціонально, голос якомусь кандидату, він ще номер вписує кандидата в цьому списку. Тобто дідусь може прийти, захотіти проголосувати за партію X, він написав номер партії, все, для нього вибори закінчаться. Якщо він більш мотивований, він знає якогось там Петренка, Івененка, за якого він, який він вважає більш достойним, він голосує за нього. Партія отримала стільки голосів, скільки проголосували за неї, отримала певну кількість мандатів, наприклад, там 10, але стануть депутатами не ті, хто 10 було по списку, а ті от зі списку партій, хто набрав більше голосів виборців. Тобто, якщо за партію проголосувало там 1000 чоловік, з них 500 проголосувало просто за партію, 300 за Петренка, 10 за Іваненка і так далі, то стане Петренко, Іваненко і отак по їхньому внутрішньому рейтингу. Шановне товариство, чи не здається вам, що тільки мажоритарка на місцевому рівні може спрацювати? Анатолію, я підтримую той напрямок дискусії, який ти надав. Тобто є технічні питання, а є питання сьогодення. Технічні питання, вони полягають в тому, що зараз ми бачимо кулуарні намагання вирішити перемогу на місцевих виборах партії, які знаходяться при владі. Тобто вони менше спираються на те, що відбуваються в суспільстві, на запити суспільства. Більше вони спираються на те, що особисто зацікавлені політичних лідерів. Скажемо так, чи потрібні зміни? Так, вони безперечно потрібні. Потрібні, оскільки ми бачимо на прикладі виборів 2014 року, що відбулося, представництво по мажорам, тобто по мажоритарки, 7 депутатів до Верховної Ради від Хмельницької області, ми чудово, не будемо перераховувати їхні прізвища, чудово бачимо. Наслідки по спискам і от наслідки тої виборчої системи 50 на 50, ми сьогодні бачимо те, що відбувається у Верховній Раді. Тобто коаліція трещить, опозиція там, ну, от це от все наслідки. Немає представництва тих сподівань і тих, в принципі, що намагалися делегувати люди на Майдані, фактично,
від Майдану, від Хмельницької області, навіть по спискам немає жодного представника. Це ми мусимо визнати, визнати. Оце наслідки. Стосовно запитання по мажоритарці. В нашій політичній системі і в тому стані, в якому перебуває суспільство, мажоритарка, вона просто криміногенна. Скуплять все. І стосовно того, що чи потрібно нам йти далі, і треба щось починати. Треба змінюватись. Інакше, якщо ми не змінимо виборчу систему, зайдуть ті самі люди, які, в принципі, в місцевих радах, вони знаходяться як безоплатно, але ми розуміємо, чому бізнес йде до рад. Ми чудово розуміємо. І наслідки ми цього бачимо. І запитання от до вас, друже Юрію. Чи поділяєте ви мою точку зору в цьому напрямку, що змінювати систему – це вкрай необхідно. Це просто вже, якщо ми не зробимо зараз на місцевих виборах, країна стоїть перед великою небезпекою того, що відбудеться. А я абсолютно згоден з тим, що ви сказали, що треба робити зміни. Але на місцевих виборах, зокрема вибори сільських голів, вибори міських голів в більшості міст, все одно будуть по мажоритарній системі з відносною більшістю. І оця відносна більшість мене дуже насторожує. Тому що відносна більшість – це вибори міського голови, за якого було 10 кандидатів, один з кандидатів набрав 15%, і от він став міським головою. Я не розумію, чому 4 проекти, і тільки в двох з цих проєктів, проєктах, це проєкт, поданий депутатом Федоруком, ну це, по суті, проєкт Асоціації міст України, і проєкт РПР, реанімаційного проєкту реформ, там є це абсолютна більшість для великих міст, в тому числі попадає обласний центр. А міста, наприклад, рівня Кам'янця-Подільського, де 100 тисяч населення, все одно буде відносна більшість. Оце мене насторожує, і я би, на мою думку, треба більш глибше застосовувати абсолютну більшість. Михайло Цимбалюк, журналіст. Ви продивилися проекти законів і говорите про міста. А чому ви не говорите про громади, в тому числі ті, що мають утворитися внаслідок адміністративно-територіальної реформи? Якщо ми зараз почнемо говорити про громади, то ми спочатку повинні знати, чи буде проведена адміністративна реформа. На мою думку, вибори, які мають відбутися зараз, вони відбудуться. Адміністративну реформу не встигнуть провести до виборів, тому що адміністративну реформу треба провести не до 25 жовтня, а на 2 місяці раніше, коли формуються виборчі округи. Тому ці вибори, як ми очікуємо, що місцеві вибори на 5 років, я думаю, що вони будуть максимум років на 3, і в виборчому законі буде зроблена поправка, що після того, як буде проведена адміністративна реформа, будуть проведені наступні місцеві вибори. Вони будуть черговими. Так. Вони будуть першими. Через 2 роки. Так, вони будуть першими. Вони можуть бути черговими. Тому що за Конституцією чергові через 5 років. А це будуть перші, як результат закінчення адміністративної реформи. Тоді перші можна призначити в будь-який момент, бо всі решта мають свої терміни призначення. Я ще хочу додати до питання виборів, що ми маємо чітко усвідомлювати, до чого ми прагнемо і що ми будемо мати 25 жовтня. Ми прагнемо, насправді потрібно приймати цілий виборчий кодекс, який потрібно довго обговорювати. Потрібно, можливо, когось навіть позбавляти виборчого права. Це має відбутися широке обговорення. А що ми будемо мати 25 жовтня? Орієнтовно, там жовтня, в кінці жовтня. Це вибори вже будуть ось-ось. Тому виборча система, яку її прийме з цих 4 законів, можливо, вони там 2 об'єднають і так далі, вона має бути перш за все простою. Тому що виборчі комісії на місцях, хто стикався з виборчими комісіями в глибоких селах і так далі, мене зрозуміє, що там коїться. Якщо їм дати якусь складну систему, ми будемо рахувати ще рік після виборів. Їм навіть складно зрозуміти, що все ж таки треба бюлетені видавати по паспортам, а не просто так, це ж моя сусідка, так? Тобто потрібно ціла виборчу культуру проваджувати і так далі. Наразі потрібна проста система для підрахунку голосів і... На мою думку, потрібно ще ввести процедуру відкликання депутата.
Ось це забезпечить те, що депутати будуть боятися відробляти там гроші і так далі. Ну, тобто, як зараз є частково. І процедура відкликання – це має бути інструментом для громадян, як вони зможуть вплинути на свій вибір. І я хотів би що додати. Я абсолютно погоджуюся з колегою і підкреслити, що про виборчий кодекс ми почали говорити, зокрема, наша організація. Перший раз ми провели круглий стіл з питання впровадження виборчого кодексу у 2002 році в Інституті права в Хмельницькому. 12 років ми говоримо про виборчий кодекс. Але Верховна Рада кожен раз приймає закон про вибори під себе, а не для країни назавжди. От. І виборчий кодекс чомусь останній час почали про нього згадувати, але раніше навіть про нього не згадували. А якби був виборчий кодекс, проводити вибори було б набагато простіше, і зі мною погодиться Віталій Борисович як експерт і багаторазовий голова і член всіх комісій. Це було б набагато простіше і набагато, ну я би, якщо це слово підходить, безпечніше з точки зору законності тих виборів, які в нас відбуваються. Верніше, зменшення порушень, які супроводжують кожні вибори. Да, це ну, краще для людей, але страшніше для політичних ділків. Насправді не треба себе тішити ілюзіями прийняття якогось виборчого кодексу, не зробить панацею з виборів. В чому суть? Виборчий кодекс не приймає, ну взагалі кодекс як закон не приймається назавжди. Там цивільний кодекс, кримінальний, все одно поправки, які статті включають, які виключають. Що ми будемо мати в результаті? Буде виборчий кодекс, і перед кожними виборами будуть пакети змін до нього. Абсолютно так само. Є ж закон про вибори, так? Але перед кожними виборами в нього вносяться коригування. Чому? Тому що ми живемо в реаліях, у нас молода держава з дуже динамічним, ну, скажімо, внутрішньополітичним розвитком. У нас все міняється кожні 5-7 років. Так? Тобто ми не можемо зробити виборчий кодекс, який буде незмінним там, на протязі 100 років. Так? Я даю гарантію, що будь-який, от так само ці законопроекти, які зараз, якщо з них якісь приймуться, через 5-7-10 років все одно будуть реформуватися, тому що політичні і суспільно-політичні реалії, вони будуть вносити свої корективи в це. Так що... Доброго вечора, шановне панство. Дозвольте так гендерно трошечки коректировку зробити, тому що крута така чоловіча дискусія. Але все ж таки, декілька тез з приводу того досвіду і того, тих знань, які я отримала, в принципі, з приводу тих змін, які нас очікують, вони мене, звичайно, лякають. Єдиний позитив в грядущих виборах – це те, що, можливо, деякі обличчя зміняться. Але на тому все закінчується, тому що це можливо, тому що навіть сам закон, ну, для мене він трошечки має багато недоліків. Як, по-перше, це ну, місто Хмельницький область, це зобов'язання мати відношення до якоїсь політичної партії. Ну, як громадському активісту, забула представитися, Береза Альона, громадський активіст, дилема, до кого приткнутися, чи чекати, чи проситися самому, ну, це вже перша така. По-друге, затрагували тему молоді. Ну, є ще підстави по законодавству України відносити себе до молоді. І можу сказати, вірити потрібно в молодь, але ну, потрібно не на рівні закону, а, напевно, що на рівні роботи свідомістю людей, почати їх з дивану виносити і приносити на вибори. Тому що свідомість наших громадян залишається тільки на рівні того, це виборча комісія, яка знає, що заробить на виборах, і на тому все закінчується. Ну, можливо, там якийсь відсоток, який свідомо хоч піде і якусь галочку поставить. Бюлетень бачила, ну, сама боюся. Ну, розібратися в ньому реально можна, як ви говорите, і потрібно, в принципі, рухатися на свідомих людей. Але не потрібно забувати, що в нас такого середнього класу більше в Україні, і на вибори по соціологічним опитуванням ходить все ж таки більше старшого покоління. І я, наприклад, не уявляю, як можна бабусі пояснити, що є галочка і треба обвести цифру на партію, які не будуть співпадати на місті і на області, це також дилема, тому що, ну, партії будуть йти по різним спискам. Там вони можуть, там партія може бути п'ятою по списку, там вона буде десятою. І пояснити, а нам будуть давати бюлетень і той, тому що, ну, от місто Хмельницький буде голосувати і за обласний рівень, і за місто.
І поясніть потім бабусі чи дідусю, що треба ще вибрати якогось гарного дядька, якого вона ніколи не бачила. Тож хустку привозив. Так. І я чесно скажу, тому що, ну, дав Бог на парламентських виборах робити соціологічне опитування, трошки спілкуватися з людьми. По-перше, вони бояться, вони тікають більшість випадків, що, боже, чого ви приїхали, що ви хочете. Коли починаєш комунікувати, ну, рівень це так, о, ну, прізвище знайоме, о, він там вікна нам поставив в школі, о, от за цього буду голосувати. От в мене питання до експертів. Чи експертне середовище, чи громадські активісти, чи, можливо, самі партійці. Що потрібно робити для того, щоб дійсно свідомість наших виборців збільшувалася? Тому що проблема, на мою думку, є і в законодавстві, але більше є проблема все ж таки в свідомості громадян, які здійснюють вибір. От, будь ласка, кожен так от тезово дайте відповідь. Чи буде панацея – це зміни закону, чи все-таки панацея – це робота з виборцями? Дякую. Коли давай кажуть, що ось велика біда, що не можна висуватись від партії і хороші люди не беруть. Подивіться, на парламентські вибори прийшли. Дуже багато у нас перемогло хороших самовисуванців. Так? Всіх, на якого якби люди нарікали, вони всі були самовисуванцями. Якісь там активісти, все, вони попроходили. Тобто вони при таких великих, скажімо, фінансових ресурсах партійних, ну, кандидатів-мажоритарників, він не прийде ні в такому випадку, ні в такому, тому що він не зможе конкурувати з тим, скажімо, фінансово-організаційним ресурсом, який проти нього протистоїть. Тому лише те, що зможе людина висуватись, ну, самостійно поза партійним списком, нічого насправді не рішить, якщо за неї не буде стояти певна кількість виборців, які готові за нього голосувати. Щодо виборців, ось яке питання було. Да, ми завжди намагаємося змінити законодавство або поміняти склад Верховної Ради. Але хто проводить вибори? Ми не міняємо виборців ніколи. Так? Вони міняються лише природнім шляхом, те, що старше покоління відходить у небуття, а молоде підростає. Тобто на зовсім інших засадах. Там, чи воно більш розумне, чи менш розумне, чи більш свідоме, чи менш свідоме, це вже не будемо дискутувати, але воно інше. І тому природньо через там 10-15 років ситуація з виборами буде трошки інша, тому що будуть інші виборці. На сьогодні ми виходимо із тих реалій, які є, і задача законопроекту, той, який буде прийнятий, мінімізувати ті ризики, які будуть. Тому що все одно будуть підкупи, все одно будуть якісь зловживання. Все Андрій, одно я будуть... тебе переб'ю, я не мала на увазі самовисування. Я мала на увазі можливість, наприклад, громадської організації висувати. Це не передбачено в новому законі. Даже я розумію, що можна наробити жодним дуже багато проєктів і, ну, політичних, і громадських. Але в нас в області скільки там громадських організацій зареєстровано? Ні, скільки зареєстровано? 800. 800 чи, ну, хай 5000. І уяви собі, що кожна громадська організація, навіть ми про неї не чули ніколи, але вона є на паперах, вона починає висувати. І на, в одному місті Хмельницькому тільки 500 кандидатів на міського голову, до прикладу. Ні, не буде 500, тому що так само самовисуванців, вже не маєш 500. Але справа в тому, що якщо ви отак вважаєте, що ви би прийшли в певну раду, ви б знайшли собі якусь партію, яка закинута, в якої є в Хмельницькому тільки печатка і один голова, з ним домовився, він би ще радий був, що від цієї партії буде якась активність, і ви би прийшли, якби за вами стояв певний якби людський ресурс. Я ще хочу додати з приводу походу громадських організацій на вибори. Ну, взагалі, то громадські організації не мають на меті йти на вибори, мають на меті йти на вибори партії, для того вони створюються і так далі. Громадські організації мають будь-які інструменти у своєму підпорядкуванні, крім походу, ну, в ідеалі Верховної Ради чи місцеві ради і так далі. Тобто, ну, тут не питання громадських активістів. Якщо ти хочеш стати депутатом, то ти маєш обрати якісь там політичні погляди і так далі, з яких там чи вже існуючих свої створити. Створити свою партію. Створити свою партію. У нас в області, здається, зареєстровано 170 партій. А для чого політичні? Є погляди громади, яка мене висуває, і її реальне життя. Анатолій, ти під прапором якоїсь партії не зобов'язує дотримуватися те, що партія каже. Ні, оце є політичний цинізм український, абсолютно правильно, я з тобою згоден, гарно ти, ловкенько. Якщо ти член партії, це вже інша справа, але тут не говоримо про членів. В'ячеслав Білюйко, блок партії Порошенка, партія «Солідарність». Я дякую всім за гарні думки, особливо ваша гарна була думка. Але от, Анатолій Петрович, мені така ситуація, ну трошки так дисонансом звучить. Невелика кількість свідомих. А хто визначає, хто свідомий, хто несвідомий?
Мені взагалі це не сподобалось. Ми сидимо тут, ми тут всі свідомі, а ті люди, які нас дивляться, вони що не свідомі? А хто визначав? Ви що вважаєте, що в селі всі абсолютно бабки, такі якісь тупі? Як... От я так почув, знаєте, думка така, от бабці щось там пояснить. Да ви не переживайте. Люди вже стільки переходили нас на виборах, вони вже все прекрасно розуміють. Так, як ви кажете, то тоді взагалі нічого не міняти. От той, хто гречку дав, той і молодець. Той, хто більше кричить, той і молодець. Розумієте, той прийшов професіонал, той прийшов коаліція. А що змінилося? Дивіться, почекайте, що змінилося? Мусить мінятися. Ні, мусить, і щоразу щось мусить мінятися. А для цього треба мати відкриті очі, відкрити серце і голову, думати, порівнювати і щось робити. А як нічого не робити, то нічого не буде. Я хочу сказати слідуче. От моя така, знаєте, я передивився так трошки ці... значить, законопроекти. Я не спеціаліст, не експерт. Мені сподобалась одна новина, яку я прочитав, це про багатомандатний округ. Що, власне, дає? От моя думка така, ви, будь ласка, скажіть, чи ви згодні зі мною, чи ні. Багатомандатний округ. Якщо люди отримують перемогу на одномандатному окрузі, це означає, що людина, яка має 15%, представляє цих 15%. Все решта відпочивають. Коли мова йде про багатомандатний округ, це означає, що може пройти 3-4 чоловіка, які представляють процентів 70. І тоді буде хтось представляти ту бабцю, яка нічим не гірша всіх решти інтелектуалів. І той, хто буде представляти молодь, хтось буде представляти таке крило правих, хто лівих, хто центр і так далі, і так далі. І тоді це буде, мені здається, більше того, з'явиться та сама політична культура, про яку ми всі мріємо. Ну, нормально було би, як ви... Ми з вами, наприклад, боремося на одному тому самому окрузі. Але ви знаєте, що ми можемо разом з вами пройти. Для чого мені вас мочити, чи мені вас? Ну, вибачте, що користуюсь такою термінологією, але це воно так і є, розумієте? Тобто після завтра вже хоч потоп. Ну, так не повинно бути. Люди мають йти і розуміти, що ми будемо завтра працювати «Свобода», з Порошенком, з Б'ютом і так далі, і так далі. Тоді, мені здається, це логіка якась. Тому і не варто боятися змін. І, будь ласка, не користуйтеся цією такою технологією бабці 73 роки і так далі, і так далі. Будь ласка, це приниження бабки. Це не вище її робить, це ви не захищаєте її, ви її принижуєте. Сітко Михайло, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». В Верховній Раді України восьмому скликанні сформована коаліція. Кожен член коаліції, фракції коаліції підписали коаліційну угоду, відповідно до якої слідуючі місцеві вибори мають проводитися за пропорційною системою з відкритим списком. Однак, ті чотири законопроекти, про які ми вже сьогодні говоримо, кожен був внесений фактично членом цієї коаліції. От ми сьогодні обговорюємо питання технічні, які стосуються кожного цього законопроекту, а чи не вбачаєте ви, шановні експерти, що от якраз це внесення цих чотирьох законопроєктів можливе те, що просто кожен з них не набере відповідної кількості голосів і в результаті... Ну, вони ж голосуються окремо, це ж не як на виборах, знаєте, що треба набрати 50% голосів. Так, але є така загроза, можливо, що дійсно 226 голосів не набере жодний законопроект, так як не буде. І тому місцеві вибори можуть відбутися за стару систему. Будь ласка, навіть якщо б був один законопроект, якщо б він не влаштував певну кількість, так і так би за нього не проголосували. Тому тут не залежить, на мою думку, від кількості законопроєктів, але чому їх подавали в такій кількості, ми не можемо казати, можливо, є амбіції, якісь політичні. Я тут трошки добавлю. Якраз по цій темі. Значить, що нам говорила коаліційна угода стосовно цього питання? Це протягом першого півріччя 2015 року вдосконалити системи місцевих виборів шляхом проведення місцевих виборів згідно з вимогами Конституції України та з урахуванням особливостей реформи децентралізації місцевого самоврядування. До речі, пропозицій до Конституції по децентралізації немає до цієї пори. Далі. Зміна системи місцевих виборів з метою забезпечення справедливого представництва виборів в місцевих радах, збереження мажоритарної системи на рівні сільських та селищних рад та запровадження пропорційної системи з відкритими списками при проведенні місцевих виборів на інших рівнях. Далі. Запровадження виборів міських голів великих міст, відповідно до закону, у два тури за принципом абсолютної більшості виборців, що проголосували, і зменшення граничної кількості депутатів місцевих рад.
Оце, значить, положення коаліційної угоди по цьому питанню виборів. Але в жодному законопроекти подані в останні дні травня, коли можна було подати ще їх, подано було цих 4 законопроекти. І в жодному законопроекті немає підписантів з усіх 5 фракцій коаліції. І тепер в кожній фракції може бути вибачення, якщо реформа не відбудеться. Так було минулого року, коли депутати безрезультатно посварилися навколо 6 законопроєктів про парламентські вибори. А тепер одною ногою вони вже наступають на ті самі граблі. А чому ніхто не звертає увагу на самий принциповий момент? А хто призначає вибори чергові? 85 стаття Конституції говорить, що це прерогатива Верховної Ради. То що вона тягне? До чого я це все веду? А 141 стаття Конституції говорить, що такі вибори відбуваються в останню неділю жовтня. Ну все, все в руках Верховної Ради. Вони законами займаються. Але ж треба ж просто оголосити, що вибори відбудуться. І тоді починається. Чому я на це звертаю увагу? А тому що якщо ми беремо, ну, скажімо, я більше знайомий, так, закон Черненка, там 18. Розумієте, про що мова, так? Моїм глядачам поясню, це то не цей Черненко, який тут нас сидить. Там починаються процедури за 120 днів. А це 25 червня. Все, дедлайн. Міста треба надрукувати, які попадають там під певні процедури. Кількісний склад рад. Це ж ради повинні самі собі визначити, згідно нового закону. А якого закону? 28, 34, чи там є інші якісь? І розбіжності в законах по складу рад місцевих. А саме цікаве, а районні ради, як вони формуються? Якщо чітко відомо, що, скажімо, всі міські ради там йдуть по градації, від 3 тисяч і пішло далі, там за мільйони і все. І так само обласні ради. А районні ради? Я щось там заплутався в тих законах. Там представництво від сільських селищних громад, бо там же ж будуть своїх представників від 2 і більше до 4. То скільки та рада буде тоді? Ні, це буде від 2 до 4 від округу. Тобто, так, правильно. Давайте подивимось округ. Ну, Кам'янецький, 120 сіл. От вам 120 округів. Ні, ні. От є, наприклад, районна рада, так, розбивається район на певну кількість округів. І в кожному окрузі буде відбиратись від 2 до 4. Котило Олена, я є представником громадської організації «Подільський центр «Гендерна рада». Насправді цей закон, який має прийнятися, несе не тільки негативні наслідки, але й позитивні для виборця. Тому що він відкриває можливості балотуватися в якості кандидаток в депутати жінкам більшій кількості. Мова йдеться як мінімум про 30% квоту для жінок, які хочуть зробити політичну кар'єру. Тобто ви хочете сказати, інші закони забороняли? Я хочу сказати про те, що 4 політичних сили на Хмельниччині вже підписали угоду, меморандум про дотримання цієї квоти і сподіваюся, що вона буде витримана. Питання в тому, чи вони знайдуть таку кількість жінок, які зможуть представити їхні обличчя, тому що політичні сили не самі останні в Україні, досить таки потужні і відомі, і над цим треба працювати, тому що жінки повинні бути не гірше чоловіків, а може, можливо, і краще. Тому що при відкритих списках, якщо чоловік, перевага може віддатися чоловікові, то жінки треба набагато більше викластися, щоб вона була відома, вмотивована і досвідчена, і бути реальним кандидатом, може навіть конкурентом для чоловіка, який також є в цьому списку. Це така одна сторона. Друга сторона – не треба боятися змін. Польща, коли перший раз голосувала при відкритих списках, там, здається, до 60% бюлетенів було зіпсовано. Але з часом ці зміни відбулися, і люди навчилися голосувати і вибирати. Да, там проблема з підрахунками, дійсно, там можна за когось проголосувати, когось викреслити, як в Прибалтиці, там досить такі серйозні варіанти можливі. Але це треба робити, тому що люди повинні знати, за кого вони голосують і за кого вони віддають свій голос. І сподіваємося, що таким чином ми зможемо привести нові обличчя до влади. І що дійсно якісь зможуть бути зміни, а не одні ті ж самі постійно під будь-яким, чи по мажоритарки, чи по партійних закритих списках. Тому, в принципі, от така от інформація.
Тобто у вас є шанси попасти в списки партій? І це насправді ось ця норма про 30% забезпечення присутності жінок у списках, вона, на мою думку, є така модна для заходу, тому що там люблять усі поняття гендерної рівності. Скажіть, хто заважав Юлії Володимирівні без всяких квот пробивати собі зубами і кігтями шлях в велику політику? Так? Ніхто не заважав. І вона ще керувала там похлеще багатьох якби чоловіків, і ще вона визначала, хто там буде який по спискам. Тому мені здається, ця гендерна проблема вона надумана в політиці. Так? Тобто у нас могли жінки балотуватись як і по мажоритарці, так і по спискам, але ми не бачимо того напливу жінок. Так, тобто, ще щоб не було таке, щоб насильних не заганяли в ту квоту 30%. Давайте йдіть. Кадри рішають все. Де політичне домагання називатися? Володимир Гончарук, «Свобода». В нас є таке прислів'я в українців «зло криється в дрібницях». От я сидів в процесі дискусії, мені згадався один випадок, коли у 2012 році так само прийняли закон про вибори народних депутатів, тоді під вибори. І вийшли тоді, я нагадаю, експерти повинні добре пам'ятати, більше 300 голосів за нього було, всі фракції Верховної Ради голосували. Тоді вийшли представники на той момент опозиційних партій, фракцій «Батьківщини» нашої України, які сказали, що ми голосували за цей законопроект, і він передбачає, що маніпулювання виборчим законодавством буде мінімізоване. І потім ми бачили на виборах дуже таке поширена тенденція, коли приходив в останніх 15 хвилин до закінчення подань на членів ДВК, приходив представник партії регіонів і приносив 40 подань від різних політичних партій. Бо там... А після нуля? Навіть після нуля. Після нуля. І на наступний день деякі голови комісії приймали рішення. Давайте ще цих включимо. Поза межами всіх правил. Ви пам'ятаєте, що просто тоді була норма, коли будь-який, якщо мажоритарний кандидат десь балотується, неважливо на якому мажоритарному окрузі, партія має право подавати свої членів ДВК всі дільниці в Україні. Через те, от, я дуже би хотів, як представник політичної сили, щоб таких дрібниць, наприклад, коли будуть об'єднувати якісь законопроекти, вони були найменше. І от ще от так само от питання ми обговорюємо про те, за яким виборчими, чи відкритими, чи закритими, чи якщо відкриті, за яким законопроектом буде розглядатися, відбуватися вибори. І забуваємо питання, а хто буде їх рахувати. Так само різні системи подань членів дільничних виборчих комісій. А це дуже важливо. Бо, як кажуть люди, а рахує хто? Можуть люди багато голосувати, але рахувати все-таки маніпуляції на цьому рівні будуть. Друге, дуже хотів би, неважливо, можливо, не можна прийняти один виборчий кодекс на 50 років, чи хоча б на 20, але як... представник політичної сили, яка постійно бере участь в виборах, я дуже би хотів знати хоча б, за якими виборами буде наступний закон. Бо, чесне слово, 10-й рік місцеві вибори, новий виборчий закон, 12-й парламентський, новий виборчий закон, 14-й, так само мав би бути новий виборчий закон, але просто не домовилися всередині коаліції, не набралось голоси. Я дуже би хотів, щоб знати приблизно, за якими будуть наступні вибори, щоб на що очікувати. І всі, все суспільство. Ну, всі б хотіли, але реалії показують. Ну, можливо, зносити невеликі зміни, але все-таки якась прогнозованість повинна бути. Третє, про те, що вже говорилось, прозорість і якась простота. Якщо ми зараз придумаємо дуже чудове виборче законодавство, яке дає змогу найкращим людям пройти, але воно буде таке складне, що потім не те, що люди не зможуть розібратися, але й самі члени дільничних виборчих комісій складно буде порахувати, в яку стопку поставити той чи інший бюлетень, це буде дуже прикро і воно ніякого позитиву не принесе. Через те максимально треба спростити і є різні законопроекти, зробити це максимально уніфікованим. І четверте, в одному законопроекті, я бачив принаймні в одному, є така дрібниця, як закладено, що не просто виборці, як забезпечено законодавством, мають право відкликати депутата, а може партія, наприклад, в законопроекті від «Батьківщини» 2831, може партія відкликати за своїм рішенням вже депутата, обраного від цієї політичної сили. Вона може після прийняття, після результатів голосування замінювати
будь-кого з того списку, який воно подало, на того, який вона вважає за потрібним. Я не знаю, чи в інших законопроєктах є, але так само законопроєкт Федорука, колишнього мера Чернівець, так само надзвичайно складний, не знаю, чи в ньому можна розібратися. Через те бажання взагалі, я думаю, всього суспільства, щоб ці вибори були прогнозовані, виборче законодавство було на кілька років максимально спрощені, і щоб було мінімум оцих дрібниць, які потім можуть зробити зло і скоригувати значно результати виборів. Пане Юрію, питання до вас. Скажіть, будь ласка, в цих чотирьох проєктах законів, чи є хоч щось, що унеможливлює підкуп виборця? Кожен закон має розділ, де є кримінальна відповідальність за його порушення. Так і в цих чотирьох законах, на жаль, треба брати конкретно закон і розглядати. Так і в цих законах є відповідний розділ. Але гарантувати з нашої практики ми не можемо твердити, що, от, наприклад, ці виборці будуть такі, що не буде застосовано підкупу, не буде застосовано адмінресурс. Можливо, він не буде застосований так відверто і, таким, я знаю, таке, може, незручне слово, наглим способом, як він застосовувався на минулих виборах. Але намагання застосувати адмінресурс, я думаю, буде така, спроба, якщо це буде не дуже там так відверто. І так само і будуть намагатися, мабуть, і застосувати підку. Може, не будуть так просто пропонувати, як пропонували в 2012 році, що мішками гроші возили. Ми знаємо такі випадки по адміністраціях. Не можна громадськості, от вже піднімалося питання, громадянському суспільству не можна заспокоюватися. От. Громадянське суспільство вже показала практика, якщо воно буде постійно контролювати партійну діяльність влади, то тільки тоді ми зможемо забезпечити більш-менш нормальне їх функціонування без порушень. Якщо тільки громадянське суспільство скаже, от вже ці депутати і ця влада, що прийшла цей раз, вони вже, ми можемо бути спокійними, ми знову вернемося до того самого, з чого ми починаємо. Суспільство перестане думати про те, як прожити місяць, воно буде діяти абсолютно так, як ви кажете. Добрий вечір, шановні пані та панове. Мене звати Євген, голова громадської організації «Україна. Рідний край». Сказав хтось відомий, що партії – це безум 100 мільйонів заради вигоди одиниць. На жаль, до недавнього часу це в нас підтверджується суспільство. Так звані диванні партії, які, в принципі, створені під чергові вибори, і лідери яких практично і навіть своїми членами партії, вони, в принципі, їх і не питають. З екрану телевізору часто там знаєш, що лідер перебіг туди чи туди, бо це було вигодно йому, там, в одному чи невеликій групі людей. Ну, я думаю, що в нас зараз вже появилися, будуть з'являтися партії не під вибори, а дійсно, щоб покращувати життя людей. Я надію, що ми все-таки відійдемо від партійного принципу на місцевому рівні. Хоча я згоден, що сьогодні це необхідно, тому що мажоритарка, хто має більше грошей, той, в принципі, перемагає. Але це залежить не тільки від законодавства. Перше виборче законодавство, самий процес виборів треба міняти, зміни потрібно. Гендерна рівність, я тільки підтримую добрий, гарний законопроєкт. Ще повинен бути обов'язковий контроль громадянського суспільства. Депутата потрібно відкликати, потрібно любого рівня незалежно. От я був на кількох засіданнях Верховної Ради 8-го скликання. В нашій обласній раді куди більше порядку. Я не хочу нічого сказати, розумію, там людський фактор. Важливі закони, скільки разів голосують, то є голос, сигналі голосувати, то немає. Я не знаю, і вроді ж прийшли гарні люди, і гарні партії представляють, так звати, сказати, вже нове формування післяреволюційного. Я надію, що там робота наладиться. Але я вважаю, що поки не буде свідоме громадянське суспільство, не буде виборів, не буде люди, не буде необхідність, не буде вимагати суспільство реформ знизу, не буде винайти, не тільки зверху. Я за те, що гарні пропонуються, я тільки за. Поки цього не буде, то любе законодавство буде тільки декоровано, писане на папері і нічого не буде варте. Дякую за увагу. Добрий вечір, шановні
Валентин Савченко, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Нам пан Ануфрієв довів вимоги конституційної коаліції, коаліційної угоди про те, що на вибори будуть відбуватися, як ми, значить, коаліції вирішили, на пропорційній основі і за відкритими списками. Модель виборів, що пропонує політична сила, наша «Батьківщина», передбачає, що партії висувають своїх кандидатів, але голосування в бюлетені відбувається за політичну партію, а не за конкретного кандидата. Хоча в бюлетені буде списки кандидатів, але вони в дужках. Просто народ визначає, чи він хоче за цю політичну партію голосувати, якщо от такі представники в цій політичній силі будуть. І за своїх кандидатів політична партія відповідає. Якщо він погано виконує свої обов'язки фракції, вона відповідно приймає до цього міри. І вплоть до виключення його з цього списку. Про це, от що тільки що казали люди, це імперативний мандат. Ми обов'язково будемо старатися, щоб він мав місце в новому законодавчому проєкті. Ну і хотілося б, щоб всі політичні сили, присутні сьогодні на нашому зібранні, висловили свою позицію щодо мажоритарки. Це 50 на 50, або 100% мажоритарка, або по пропорційним спискам, щоб було відомо, і наш виборець орієнтувався, за яку політичну силу він хоче голосувати. Ні в якому разі мажоритарки не повинно бути близько, тому що от і пан Юрій мене підтримує, і я його підтримую, що якщо буде мажоритарка, це буде підкуп, це буде поставлені вікна, двері, ремонт. Так вікна будуть стояти. Ну так це прерогатива держави, а не мажоритарщика. За ці гроші. Тоді виникає питання, а чому в держави нема грошей, а є в тих, хто йде по мажоритарній системі? Дякую. Ті краще працюють, ніж держава. Можна на той округ, де ставлять вікна, люди задоволені. Їм байдуже, що депутат не виконує свою роботу, головне, що вікна ставлять. Сказати одну таку річ на рахунок імперативного мандату. Коли ми даємо партії можливість видаляти з ради свого депутата обраного, він автоматично стає кріпаком. Так? Тобто, що виходить? Потрапило в раду 5 партій. Так? Є один Петренко, який от вони голосують за приватизацію якогось комунального майна. Він каже: люди добрі, що йому каже, слухай, ти зараз будеш говорити, завтра ми тебе виключимо з партії. Він мовчить або його виключають. Так? Да. Тобто з імперативним мандатом ми отримуємо не 30 в новій раді депутатів, а 5 людей, керівників партії з карточками. У того карточка на 10 депутатів, у того карточка на 15, і вони отак. Ага, ми скинулись з трьох, у нас більшість. Ми приймаємо, що хоче. Тому що він повністю... Це мова йде про політичну корупцію. Там наверху вирішили. Ну, імператив тоді має вирішили, а ці проголосують, інакше виборця. Від виборця відкликання теж дуже проблематично. Як ви бачите конкретно відкликання виборцями депутата? Тобто на вибори прийшло 70 тисяч населення, так, проголосувало, а на то, щоб, скажімо, забрати кандидата назад, прийшло 10 тисяч. Я послухав пана Валентина, що пропонує БЮТ, і щось згадав вірш Маяковського. Проте там в нього такі вірші могуті, надзвичайно. Що сам ти ноль, сам ти ніщо, от партія – це глиба, от щось таке. Це абсолютно нівелювання особистості. Це те, про що кажуть зараз. Дозвольте відповісти, пане Анатолію. Значить, глиба. Якщо от проголосували за відповідну політичну партію, так, вона несе відповідальність за цього кандидата, а потім в наступному вже депутата. Якщо він погано виконує свої обов'язки, і народ більше не буде голосувати за цю політичну силу. А коли проходить мажоритарщик від сьогодні від одної політичної сили, як тільки прийшов до Верховної Ради або до місцевої ради, він одразу переходить в групу.
Будуємо Хмельниччину разом. Да, обирається другу, людина, він дає тому групу, волю, він переходить вона вирішує голосувати за конкретний проект. От питання до вас двох. Вибачте, от ви мені оба попалися, два моїх давніх товариш. Допоможіть мені, я зустрів чоловіка в парк, ну, дивиться нашу програму. А що там буде у вас, що будете писати? Я кажу про це. О, то що, а ти йдеш в цю в обласну раду? Ти ж там був вже, ти йдеш в раду? Каже, ні, не йду. А чого не йдеш? Бо треба до партії примикати, сказав я. Треба в якусь партію вступати, я вже вступав, ніяк обтруситися не можу. От. І він мені каже, слухай, там же ж будуть оці дядьки, які от, щось розуміють. Ага. То партії знову будуть? Я кажу, да. Дивно. А де ж вони наберуть людей, щоб за них проголосували? Я кажу, як? Ну ти, я. А як я можу голосувати за партії, які вкрали мою пенсію, а в Україні вкрали, віддали українську територію? Я кажу, як вас звати? Володимир Степанович. Володимир Степанович, от давайте я задам це питання більш досвідченим політичним монстрам і побачимось в парку. Я завжди з цьома собакою в парку, і я дам вам відповідь. Будь ласка, скажіть, будь ласка, як при цій ситуації, яка є в державі, що мене має переконати? Повтор байок, який я чую 20 років, от-то-то-то-то-то, а щастя нема. Ситуація ми знаємо, яка. Давайте перестати брехати. Анатолій, дуже розумно даю відповідь через вас, тому дядько, так, через екран телебачення. Дуже розумний він підход. На жаль, в нашій політичній ситуації склалося так, що довіра до політичних партій мізерна. І представництво цих політичних партій у тих чи інших рівнях рад так само мізерна. Але суспільство іншої моделі керування державою не винайшло. Тобто можна керувати тільки через політичні партії. Розумієте? Все. Якщо вони, інакшого немає, інакше ми заходимо в хаос через будь-то громадський сектор, чи будь-які там секти можемо називати, ну будь-що може формуватися. Ну, яскравий приклад, то, що було в нас там територіальна громада, там вона каже, ну хто ви такі там депутати, а от ми територіальна громада, ми дійсно представляємо. Тобто було таке намагання розхитати ситуацію через певний політичний проєкт. Через такий політичний проєкт. Ну, не видимо суспільству іншої моделі побудови держави. Надважливе питання – змінити виборче законодавство так, щоб політичні партії відповідали за ті програми, за ті меседжі, які вони несли суспільству, і тоді несли політичну відповідальність. Це може будь-яким. Один з кроків, от я скажу, що я підтримую цю тезу, політичні партії, вони не мають бути корумповані фінансово. Бо в нас що відбувається? Заходячи в ті чи інші політичні партії, вносять внесок, звідти отримують політичні дивіденди у вигляді депутатського мандату, і потім конвертують депутатський мандат в гроші. Я вважаю, що в цьому виборчому законі буду, ну це не буде в виборчому законі, але зміни мусять бути до Конституції, фінансування політичних партій з державного бюджету. Оце от. Хочу додати до представника Свободи. Ми отут крутимося якраз навколо одного питання – політичної корупції. Чи це буде мажоритарник, це буде політична корупція? Чи це будуть списки, це буде політична корупція? Тобто потрібно дивитися, ну, на мою думку, потрібно дивитися ширше. Потрібно виводити в публічність фінансові потоки партій. До речі, зареєстровано громадськими організаціями і, здається, навіть Яценюк подавав законопроект про державне фінансування партій. Це номер його 2563. Так. І саме, ну, він працює в багатьох країнах, такий закон, і він дозволяє мінімізувати корупцію. Ось. Тому, якщо ми не подолаємо політичну корупцію, ми будемо знову бігати від одної системи до іншої, і, ну, ні до чого не прийдемо. Я хочу звернутися до виборців, я думаю, що мене багато хто побачить, з такими коротенькими і, ну, абсолютно простими речами. Перше. Ідіть, перевіряйте себе в списках виборців, бо інакше не приймете участі в голосуванні. Постійно, скільки вже на моїй пам'яті виборів, постійно ця проблема існує. Є час, будь ласка. Друге. Треба допомагати, вчити, навчати, я не знаю, що там, допомагати, роз'яснювати постійно виборцям. Приймуть закон, і це я вже до телебачення звертаюсь.
збирайте нас розумних, гарних, і ми будемо пояснювати. Треба кожен день, будемо потрошки кожен день. Раз в тиждень, значить раз в тиждень. І проведемо вибори, і все буде гаразд. Сергій Мороз. Як на мене, взагалі-то політичні партії не мають права участвувати в виборах. Я завжди виступав проти цього, але це моя думка. Да, мажоритарщики, щоб ви собі знали, мажоритарна система, вона має перемогти, але вона тільки чітке виконання законів, якщо буде позбавлення людей, яких будуть відкликати, не тільки коли вони вже вибрали, а коли їх тільки вибирають, якщо йде порушення виборчого законодавства, вже можна їх зразу знімати з перегонів. Це друге. Третє, я не проти, що люди, щоб бабушки участвували в виборах, але мають участвувати люди, які платять податки, які приймають в житті в цьому рішення, як вони будуть жити. Ну і останнє, я не буду казати, що всі козли, але я закликаю всю молодь прийняти активну участь у виборах, які мають відбутися. Дякую. Володимир Бероновський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Кам'янець-Подільський. Ми бачимо цю тенденцію, яка сьогодні вже практично ми стоїмо на порозі прийняття закону, але він реально десь в такому вигляді, який подається чотирьома інспекціями, так він не буде прийнятий. Тому зволікання веде до того, що ми будемо мати стару виборчу систему, яка веде до того, щоб знову ми бачимо, знову ця тенденція присутня, підкуп виборців і застосування адмінресурсу. Тому хочеться звернутися до виборців. Шановні виборці, не продавайтесь, не продавайте голоси свої, не продавайте майбутнього своїх дітей, своїх внуків, бо ми знову будемо топтатися на місці і знову будемо казати, чому ми бідно так живемо. За порукою успіху буде чесність іти на вибори і голосувати за тих людей, за ту симпатію, яку ви дійсно хочете собі обрати і яка буде чесно відстоювати саме ваші виборчі інтереси. Дякую. Ви знаєте, ми говоримо про підкуп, на початку говорили, що можливо слід орієнтуватися на молодь, але на жаль, мабуть, от Віталій Швед може мене виправити, але моя думка, що молодь поки що не йде на вибори чомусь. Але саме якраз молодь – це ті люди, яких важче підкупити. 10%. Юрій, я сповнююсь оптимізмом, молодь на вибори прийде. От на цій оптимістичній ноті ми завершуємо чергову виставу ток-шоу «Сцена». Анатолій Пунтик, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня.